Ну, власне, видання наше започатковане 2012 року. Навесні видання робило спід вибори. Зразу я не роблю ніколи з цього великої таємниці. Тобто ми мали зайти на округ, познайомити там. Тобто ми ніколи не були жовтими, ми ніколи не були ніякими там чорними. От воно було чітко зосереджене на конкретній людині, і після виборів мало згорнутися. Але оскільки якимось чудом нам вдалося зробити газету цікавою, то люди лишилися з нами і лишаються до цього часу. Ось у нас є сайт. Сайт так само був для газети. Ну, оскільки ми заходили тільки на газетний ринок, то почали розвивати сайт тільки через рік, практично після 2014 року. От для багатьох з нас це був новий досвід, що таке почати сайт з нуля і наповнювати його, розуміти, що таке відвідуваність. І ну, оскільки в нас дуже малесенький колектив, нас зовсім мало журналістів, мало-мало. Але ми закриваємо і сайт, і газету, то ми для себе обрали такий шлях, як інтеграція матеріалів, які виходять на сайті, в газету, і частково ті, які газетні, а потім на сайт. Тобто ми робимо такий мікс, відповідно, ну, створюємо таке поле, скажімо, нових авторських матеріалів. І вже приблизно наш читач знає, коли вони з'являються, шукає ці матеріали в певні дні, тому що ми так от підлаштовуємо їх під певні дні, особливо на вихідні. Всі знають, що на вихідні, коли чергують наші журналісти, достатньо важко знайти якісь новини цікаві, щоб більше заходів було і щоб вони читалися дійсно, а не були просто за гарним заголовком три речення і читати нічого. Ти таким розчарованим почуваєшся, не знаю, Оля, як ти. Де ти вчора казала, купилась на заголовок. Ну, коли ти заходиш, ти там такий заголовок, ти заходиш, чекаєш там якоїсь сенсаційної новини, а її там депутатом немає. Депутатом матюкав журналістом, прямо в ефірі з цього зробили новину. Ну, грішимо всі потрохи, тому що Фейсбук нам зараз підкидає новини. От, і відповідно, ми трошки так намагаємося не дуже, ну, ми принаймні свій колектив спрямовуємо, якщо це дійсно новина взята з Фейсбуку, вона має бути 100% відповідати дійсності, а не просто хтось щось комусь сказав, і це відбулося, і ми про це пишемо. Не прихильник я жовтушних матеріалів, я все-таки вважаю, що це минеться. Мене цей період, коли ми будемо. Ми вже втомилися, не знаю, як ви, а ми вже втомилися від цієї кількості, величезної кількості цих текстів, які постійно кожного дня проходять інформативно про те, що в нас от відбувається, але мусимо пережити цей період і якось бути оптимістичними, я собі так вважаю. Ось. І, власне, один з таких напрямків, крім того, що ми по селах їздимо, з людьми знайомимося, газети роздаємо, ми ще їм якісь даруємо такі недорогі, тому що зараз дуже якось на ті от заохочувальні призи не є так багато коштів, щоб можна було зробити їх такими, як би ми хотіли. От. Але люди реагують дуже гарно, тобто це живе спілкування, ну, власне, знаю, як там в ваших районах, регіонах, але в нас воно важливе, тому що ти, коли приходиш до людини безпосередньо, і ти їй увагу приділяєш, і час, ну, якось, ну, віддача є. Хай воно невеличкими кроками, але є. І Анатолій от у нас створює ще такі виставки, тобто він з ними охоче їздить і по селах, а в селі виставка – це вже подія, так? Тому що ти приїхав, ти щось привіз, ти чого не бачила, люди кожного дня працюють тяжко, і для них це якийсь спосіб трошки релаксу і такого відпочинку. Ну, ми стараємося взагалі то такий підхід зробити нетрадиційний, який раніше, я думаю, скільки я тут живу, з газетами працюю, не робили. Людям основний передплатник все-таки наш читач – це людина з села. Скажімо, такого роду виставку вони ніколи не бачили і не побачать того, що монети, навіть випущені в Радянському Союзі, в Національним банком, вони швиденько уходять на вторинний ринок і їх практично не купиш. Тому вони з задоволенням цю виставку дивляться. Ну, тут ми зробили отакий колаж, бачите, Луцький замок, і вийшла монета 925 років місту Луцьку, колись тут представлені, і це Національного банку нашого українського, настольні медалі, вони з латуні виготовлені. Дуже приємно їм дивитися знаки зодіака, це в срібні виконали, вони їх ніколи теж не бачили, вони в руках їх тримають. Дозволяйте тримати. Анатолій, до речі, я так буду втручатися, він вивішує такі білі рукавички на такій спеціальній підставочці, і це можна зачіпати тільки цих білих. Ну, вам я без білих рукавичок, але поки я буду розказувати, ви потримайте. Це гривня Київської Русі, яка була випущена, пам'ятаєте, що колись. Це справжня чи така. Це справ... Ні, це дубляж, Національний банк випустив, але вона ідентична тій, що була
тоді, скільки там, 163 грама, то вона чисте срібло. Так що ви передайте, потім мені вернете. Чи вернете? Переживати. Національний банк випускає і набори монет, дуже цікаво. Потім подивитесь, але тут, скажімо, діти малюють, щось таке в кольори почали випускати. І про Велику Вітчизняну війну випускали, і про Революцію Гідності. Наша Леся Українка от випущена в сріблі з позолотою. Таких монет було небагато. В нас є місто Ковель залізнична, Київська залізнична, тому от українська залізниця теж в срібло і золото випущена. Ще наперед скажи, розкрию карту. У нас запланована поїздка 13 травня в один з районних центрів. Ми туди веземо дві майстрині. Вони будуть проводити майстер-клас. Домовились зі школою, вони приведуть дітей, але ми хотіли, звичайно, щоб діти привели батьків, і там риночок недалеко. І от ми проведемо майстер-клас художні вироби шкіри, одна майстриня покаже, моя знайома, а друга вироби соломки. Дуже багато, бачите, ми покриваємо зразу моментів. Дітей повчимо чомусь, людям покажемо, які є вироби, бо вони свої вироби вже готові везуть. І плюс газету презентуємо перед платим. Поштарями познайомимося. Для села це буде, або для районного центру невеличко, це буде дуже така подія. Вони в них як свято.